Ось там десь три. А тут дивимося, які вони велетенські. То я забрів. Вау. Всім привіт! З вами знову Макс. Поїхав я в такі супер дикі місця. Але я йду через ті дикі місця на дуже класну локацію. Я йду на вітроелектростанцію, яка розташована на хребту в селі Орів. О, дивись, яка красота. Йо-моє, блін. Тобто це поки що найбільша вітроелектростанція в Західній Україні. Вона ще вся не запущена, але буде виробляти 54 мегаватта електроенергії. Це українська компанія будує. Але є ще одна компанія, яка будувала ще більшу, на 60 мегаватт. Це біля Славська, на хребту. Але там призупинили будівництво. Ну, щось сказали, щось там, коротше, було не то. Тут турецька компанія будувала. Не хочу я говорити, я чув слухи всякі там. Але хто його знає, правда то неправда, тому я рахую, поки що це не треба говорити. І ми йдемо на ті вітряки. От поки що через такі дебрі. От так, я йду просто попри річку, бо я знаю, що треба йти попри річку, а потім я от з цього лісу маю вийти. Бляха-муха, антена замахала. Я маю вийти і я буду їх бачити. І будемо йти напрямік. Піднімемося нагору, сьогодні вам покажу. Які вони здоровенні, бо їх видно прямо з траси. Я сьогодні їхав на автобусі, їх видно, не знаю, чуть не зі стрія. Це капець. Добре. Так що, якщо вперше на моєму каналі, подивіться інше відео, зайде контент, підписуйтесь, коментарі обов'язково. І всім приємного перегляду. Я в цих лісах бачив диких кіз, і ось я натрапив на їхні сліди. Ось такі справи. Вони прямо тут попри річку собі бігають. Просто красота. Це свіжак. Тут десь сьогодні вони бігли. А тут у нас річка. Ось така краса. Я отак ходжу і дивлюся, тут куча тих бобрів, напевно, є. Тут вже не одна така заплава. Прям видно, що дерева або самі попадали, або бобри позрізали зубами. Вибрався я з тих дебрів, тому що по снігу йти, це ще той прикол. Ніяких троп не видно, нічого не видно, але дуже багато слідів. Кабанів, косуль. Такий ліс тут цікавий, є живність, бігає. Вийшов я на той свій міст і зараз покажу. Ось, попереду вітряки. Вже перша година дня, ну йдемо, може і дійдемо до них. Я правда не знаю, з цієї сторони, чи буде якась дорога туди, чи не буде. Йдемо, хоч підійдемо чим поближче. Ось ми вже підійшли ближче. Йдемо ще ближче. Що я такий чудовий сосновий ліс. Вже дивлюсь, прохладна лінія йде. Десь там вітряки, я їх вже не бачу. Десь вони були з того боку. Ось десь там, але тут тепер такий ліс, що нічого не бачу. Але я вже не заходжу на гору. Зараз ідемо і думаю, десь ми їх і побачимо. Опа, побачу. Клас.
саме більше цікаво, чому я туди йду, чи взагалі там роблять екскурсії. От, наверх, на саму гондолу, якби за кордоном там. Я тому йду туди, найду я, думаю, перекрасово. Мусить бути якийсь сторож, охранник, не знаю хто, небудь хто щось мені розповість. Я думаю, що я сюди не буду сьогодні, якщо чесно. О, яка краса, як гарно сніг, смерек злітає. Вже бачу назад, як тепер це шляху немає. Так, як люблю говорити, взяв м'яч, то що робить, то йди до кінця. Тому я перейду до гору, все-таки я попаду в Орів і слідом поїду додому. Тут уже наверху вітер. Вітер газує капець. Зараз, напевно, будемо вдіватися в пуховик. Чую вже і вуха холодно. Так забиває. Ой-ой-ой. О, клас! Це маршрут. І цей маршрут, звідки я йшов, я думаю, десь до Орова кілометрів 15-20. Таким суперовим ландшафтом, і тут літом, я думаю, дуже гарно. Хоча й зимою теж свій такий біленький прикольчик. Але ці вітряки здоровенні, і я ще не на горі. Висота гондоли тільки, здається, 126 метрів, і кожен лопасть має 60 метрів. То виходить, що 186 метрів висота від низу до верху лопастя. Це, да, мега-будівництво. Мега-альтернативна енергетика. Оце краса. Ось один, другий. Тут будинки. Хтось живе, напевно. І там хтось живе, і там хтось живе. Я не знаю, я сильного гулу не чую. Принаймні поки що. Вау. Ось тут я вже десь кілометр до них. А ну послухаємо, як вони шумлять. То я зараз без мікрофона. Не знаю, на рахунок шуму, шуму великого немає. Мені здається, в селі не буде чути. Я от зійду потім в Орів, буде видно. А на рахунок птахів, от я не знаю. Там, до речі, в інтернеті дуже багато чого такого написано, що коли перелітають там журавлі, то їх зупиняють на цей період. Ну, тобто, вони за тим всім слідкують. Так що, я думаю, що так воно і є. Зараз покажу дуже цікаву штуку. Оце з другої сторони гори. Оце на висоті, на горі. Якесь таке село, не знаю, тут треба на карті десь подивитись, ну то не Орів. Бо Орів ось там, за горою. А що це за село, воно прямо йде туди, і потім аж туди я дивився. Цікаво, скільки в нас в Україні класних місць взагалі. І дивлюсь, тут давно ніхто не ходив, нічого не димить, ні там, ні там, нікого нема. Або все повикуповували в них, або просто... На зиму десь переїжджають другі місця. Не знаю. Ха. Цікаво. Сьогодні взагалі день інформативний. А ось так б'є тінь від лопастів. Але далеко вона не б'є. Ну вже тут близько чути гул. Та реально чути. Як вжу. І ось вони всі 9 штук. Раз, два, три, чотири, два стоять. П'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Блін, капець, як десь на іншій планеті. Ось там десь три. А тут дивимося, які вони велетенські. І от найближчий до мене, а то взагалі капець. Фух. Масштаби просто неймовірні. Я от дивлюсь на ті лопасті, у мене голова крутиться, якщо чесно.
тут ще таких 8 штук. І вітер тут дуже сильний. І я, якщо чесно, тепер знаю сюди маршрут. Я дуже щасливий сьогодні, що я сюди піднявся. В руки холодно, але реально дивишся на ті лопасті і крутиться голова. Я би хотів ще туди наверх піднятися, якщо чесно. Тільки уявіть собі, які це масштаби. Який він здоровенний. Я не знаю, навіть скільки він має в діаметрі. Такі величезні двері. Я думаю, що там є ліфт. Я от знаю, чи можна туди наверх підніматися, чи ні. Якщо можна, я туди піднімусь. Капець. Тепер я внизу в самому селі. Я взагалі не чую тих вітрів, лопастів. Не знаю, хто-то щось таке видумує. Можливо, чути вночі. Не знаю. Зараз день, я чую хіба шум річки ззаді мене. І все. Не знаю. Зараз спеціально без мікрофону. От все, що чує динамик, то чую я. Але виглядає гарно. Не знаю. Такий пам'ятник Ворові є великому Кобзареві. Ось і казочки кінець. А хто додивився до кінця, той молодець. Так що, якщо сподобалось відео, зайдіть на канал, подивіться інше відео. Зайде контент, підписуйтесь. І будуть ще цікаві відоси. Ох, бляхомуха, як мені такі всякі подобаються. Всі працюють, а два ще стоять. От один і другий. Так що, не сидіть вдома і до нових відосів. Yeah.